вся виставка наразі вже була в Україні, в Бережанах, в Ужгороді і в Чернігові, от нещодавно, на минулих вихідних. Тепер вона сьогодні у Полтаві. Крім цього, в міжнародному плані це Прага, Варшава. Зараз готуються виставки у Німеччині, у Португалії, у Великій Британії. Ідея основна – це показати злочини Російської Федерації, якими вони є, як Російська Федерація сьогодні веде війну. Що це не вибіркова агресія, вони просто намагаються стерти все, що вони бачать з обличчя нашої землі, і зробити життя на території України непридатним в принципі.